Незвичайна виставка для подолян і гостей міста від дуету абстракціоністів із Одеси. Абсолютно різні у повсякденному житті, вони працюють у творчому тандемі і розвивають ідеї абстрактного експресіонізму. Їхні твори мають спільну візуальну філософію і об'єднані однією ідеєю. Підкупає от ваше відношення до творчому чоловіку. От ваша відкритість, ваша радушність, тактичність, от доброжелательность. Поэтому я заранее благодарю вас за то, что вы для нас сделали, за то, что вы проявили огромное внимание. Абстракціонізм – це, звичайно, суб'єктивне бачення і експерименти з кольором і формою, непідвладні логічному мисленню. Проте кожен може стати співавтором твору, бо сприйме його по-своєму. Я думаю, їх надихає перш це творчість, а друге – бажання заявити про себе в цьому світу. Без амбіцій художника б не було. Тому всі картини достатньо амбіційні, художники теж амбіційні. Це приємно бачити. Сьогоднішні іменно автори, їх дуже цікаво розглядати і дуже цікаво розгадувати. Тому що, в общем-то, здесь видна концепція, здесь виден смисл, здесь, ну, есть интересная подача. Рада за Украину, что вот такие люди у нас преподают, готовят студентов, и что они достойно представляют Украину на международном уровне. То есть, ну, удовольствие, вот то, что я сейчас чувствую, удовольствие от выставки. Картини сучасних українських абстракціоністів експонуватимуться у Хмельницькому художньому музеї протягом місяця.